З Марією Дячок, мешканкою Хмельницького геріатричного пансіонату, ми розмовляли більше години. Але жінка так і не змогла згадати, бодай хвилину, коли була щасливою. Зате постільний біг у кістках та суглобах та у внутрішніх органах – вірний супутник її життя. Мене мало не бути. Народила семимісячною після того, як батько сильно побив матір. А от, і, ну, неживеньке дитятко було. Сказали, що воно не буде жити. Однак мені дали укол, каже санітарка до медсестри, що пішкода уколи. Да, воно все одно жити не буде. Ну, якби для практики. А ви не дихали? Ні, повністю мертва дитина це був. Це була клінічна смерть, це теж внутріутробна. Там тільки, мабуть, через підтримувалось життя через те, що було з'єднане з матір'ю. От. Потім лікарі констатували, що це був внутріутробний мозковий крововигін. І ось такі наслідки, що ціле життя прикута до ліжка. І що, вколола медсестричка? Ну, я закричала. Ну, як пискнула, як дитя. І потім, як мати казала, розповідала, цілий місяць у ваті гріли, вигрівали. От, це ж я взимку народилась. Потім вдома не було тих умов, які потрібні були для даного маляти. І так, все ускладнилось, все. Однак росла. Батько трошки був такий настирливіший. От те роби, от те тобі треба знати, те тобі треба знати. Мати вона якась байдужа була до всього, хоча ну, намагалась теж якось мене підняти, тому що ну, бачила, і дехто радив, що оте роби, оті процедури, оті. Ну, почала сидіти. Голови не тримала, кажу, я ще пам'ятаю, кажу, до 3 років. А от. Потім все ніби так наладжувалося, на краще йшло. Я почала сидіти сама. А от самостійно. Ну, до 1 класу мене зачислили в Душнянську 8-річну школу. От приходила вчителька Ганна Сафронівна Лоїк. Це до 4 класу. А ви не ходили зовсім? Ні. Так як брали мене попід руки там батько чи мати, то я чуть-чуть пересувала ніжками. Ну так. Не, ті шашки були, видно, що не здорові. Рівноваги не було, щоб... В 8 класі я вже була в Дунаєвецькій спецшколі, інтернаті. Для пошкодження, з пошкодженням рухового цього апарату. Приїхала додому, сіла і сиділа 2 роки, на 3-й мені захотілося знову вчитися. О. І вечірню кінчала 3 класи, тобто 11 класів. Потім так сталося, що написалися 1 рядки. От. Скільки вам тоді було? Ну, років 12-13 десь так. Марія – автор 3 поетичних збірок. Коли я пишу, каже вона, на якісь долі секунди забуваю про хворобу. І мені здається, що я така ж, як усі. Здорова, щаслива, кохана. Листочком матіоли і квітами канвалі життєву справу друзі мені подарували. Іду завжди крізь журбу і ступаю крізь розлуку, я розпокую. Молитву співстраждання для доброти розшукую.
Про батьківський дім у Марії сумні спогади, адже батьків уже давно немає. Та й коли були ще живі, за з'ясуванням стосунків, доньку бувало й не бачили. Було все, тому що були постійні скандали. Між батьками? Так, да, постійні, ну, часті бійки. От. Що і руйнувало далі нервову систему у мене. От. Лікарі думали, що все ж таки я вийду, ну, якби з того стану, який у мене був, щоб все піде на краще. Угу. Одначе ця ситуація завадила всьому цьому. Ну, вас не били, вас не зачіпали. Чи було все? Не били, але слова бувають більше, ніж ранять, ніж удар. От, то... Не можна сказати, що були ті умови, що можна було оздоровити якось і позбутися хоч наполовину даної болячки. Mm-hmm. А от потім так сталося, що батьків не стало. У 85-му році мати померла від інфаркту. А в 90-му батько. Пішла спершу в лікарню, потім в Шарівський пансіонат. Там був затишок, тиша. Завдяки цьому і я була сама в кімнаті, завдяки чому і писалася, так скажемо. А потім там побули 5 років, вирішили його розформувати, цей пансіонат. І нас переселили в Солопківський лікарняний будинок. Коротше, він пустував. І нас туди переселили і створили інтернат. Якби ми були якби на квартирі. Там прожила 20 років. Де вам краще було? Ну, звичайно, в Шарівці. Якась тепліша обстановка була, тепліші якісь відносини. А тут континент змінився різко. І не можна було сказати, що тут я мала духовний, душевний спокій. Не було його. І тому попросилась. Давно ви тут? З 21 грудня минулого року. Uh-huh. От, сюди перевезли. Але Марія з вдячністю згадує людей, які їй допомагали, та директора Солопковецького інтернату Павла Підлісного. Коли була в Солопківцях, мене доля звела з такими людьми, як я. Через них я вийшла на кореспондентів. Це така є Віра Шпильова, вона вже не працює. Якоюсь мірою це була допомога і від неї, і від Наталі Пелепчук, вже покійної. В Слав'янськ їздила. Я була в Саках, мені Борденко санаторій. Пережити нерухомість та самотність жінці допомагає ще одне її захоплення. Дивовижно, але володіючи лише однією рукою, причому лівою, Марія вишиває. А ви казали, що у вас щось з рукою. А що у вас з рукою? А ця рука не робить, я тільки одною вишиваю. Ну, при народженні витягнена ж ця рука і ця нога витягнені. Вони, в них, ну, якби утворився ложний сустав, суглоб ложний. І вони вже ж не так не можуть без силі працювати. То ви лівою рукою вишиваєте? Тільки лівою рукою вишиваю на спецпристосування. Ось бачите, ось так заложує. Дякую. На оце. І резинкою прикріплюю. І так вишиваю. Thank you.
ви коли-небудь в житті закохувалися? Так, адже я жива людина. Так. А він знав про ваші? Ні, ніколи я не вважала за потрібне озвучувати. А коли це було? Я знала. Це було в 9-10 класі. А що ви кажете, я знала, що? Я знала собі ціну просто, що я не повинна йому цього говорити. Я знала, що я маю мати своє місце. О, так. Так вийшло. Це саме страшне, правда? Ну, так. Да. Але зате я знала душу людини. Вони приходили до мене, усі сповідалися мені своїх почуття. Я наче була, ну, священник приймала всяку сповідь. І той хлопчик, він теж, напевно, розказував, що йому десь да, інша дівчинка так, подобалась. Інша подобалась. Вам боляче? І він, він приходив з нею. Я, наче, дивлячись на них, я наче грілась біля чужого вогнища. Мені було цього достатньо. Да. І ви потім не плакали, як вони йшли? Ну, плакали. Звичайно, були сльози. Але мені, що я подивилась на те, як він відносився до дівчаток, з якою ніжністю, мені це достатньо було, щоб я, пронесла це почуття через все життя. А зараз він де? Його немає живого, давним-давно. Він дуже був правдолюб, великий. Золотий значківець ГТО, король села. От. І, за то правдолюб свій получив. Всього було 24 роки. Що вам ще цікаво? Цікаво пізнання світу. Так. Який, в чотирьох стінах він мало його видно. Зате видно на ноутбуці. Скажімо так, я ніколи не скучала. Ніколи. Лежала нерухомо, бо були такі великі, важкі, важкі ситуації, що не рухалась, бо і оперувалась, і опалилась усьо. Півлітра крутого кип'ятку перевернулася. До 16 років часто думала, за що. Зараз, багато прочитавши і ставши мудрішою, вірить у долю, у карму, тож вважає, що її хвороба – розплата за минулі життя, і що колись, можливо, вона буде здорова і щаслива. Але, за її словами, у відчай не раз хотіла, щоб її душа розпалась на дрібнесенькі шматочки і щоб усе одним махом закінчилося. Але іноді все ще, як і в дитинстві, думає, зараз я встану і піду. Ви шкодуєте за той укол, що вам сестричка дала? Свого часу шкодувала дуже. Мені казалось, що цього не потрібно було робити. Але згодом, читаючи Біблію, читала її, вона була вдома, читала я її десь в 3-4 класі вже. Я ще тоді зрозуміла, що наче так було потрібно. Іноді як дуже важко. Ой, той тепер так здається, що якби не той кол, то була б менша мука.